ми хоч якоюсь мірою разом з вами привнесемо, я б сказав, друге творче небесне життя і земне життя творче продовжимо Ігорові Мельниченку, який, як на мене, зробив своєрідну, не побоюсь цих слів, навіть революцію в релігієзнавстві. Якщо брати його книжку «Коли і скільки заплатили Іуді Іскаріоту», те, як він вивчив математик, і це йому теж, мені здається, дуже допомогло з матаналізом, з математичним аналізом оцінок тих найдавніших манускриптів, тих творів, які потрапили в Біблію, в Старий Заповіт чи в Новий, в тому чи іншому варіанті, і як він знайшов таку величезну кількість різномовних текстів від арамейських до Талмуда єврейського. Я вже не кажу, всі навіть зовсім мені маловідомі, невідомі, неканонічні Євангелія. Як він зміг це співставити, як він зміг додати знання, і дуже це доказово зробив, знання давніми людьми, зірок, що вплинуло на розподіл багатьох сил, багатьох положень Біблії, як він доказово спростував те, що, скажімо, Іосиф Флавій і ще один дивний, придуманий, неіснуючий історик Євсевій Памфіл, я навіть досі не запам'ятав його, були придумані в Римі для того, щоб стати підпорками маніпуляцій в Євангеліях або просто неточностей, або свідомих підробок на догоду ідеології. В цьому сенсі Ігор Мельниченко мене не просто вражає. Я вважаю, що це недооцінена теософська або історично-релігійна революція. Якщо б ми, а нам всім потрібно очищення, принаймні наближення до правди і знання правди, я вже не кажу про істину, це надважливо для кожного суспільства, тим більше річ, тим більше, коли мова йде про найголовніші книги, власне, всієї цивілізації. Сотні знаходить Мельниченко недолугостей, неточностей або й свідомих перекручень на догоду чи тодішній римській Ватиканській церкві, чи, скажімо, іудеям тодішнім. І я вже не кажу про те, що дуже доказово доводить пан Ігор, що Євангелія не були написані в першому столітті, другому, третьому, четвертому, а в п'ятому, власне, переважно. Або друга половина четвертого, початок п'ятого. Це просто теж велика дивовижа, бо, виявляється, треба було зробити з ідеологічних позицій все це, що було раніше. Треба було зробити неіснуючих істориків релігійних, щоб на догоду тим чи іншим прибічникам тієї чи іншої, скажімо так, релігії, секти, як хочете. Але переконливіше те, що він це робить доказово. Для мене тому, і я б сказав, це називається революційним підходом. Причому від найдавніших джерел всіх східних і не лише східних народів до сучасного чи не найбільшого філософа ХХ століття Лосєва. Він орієнтується як джерелознавець просто дивовижно. Мабуть, про це більш близькі до Мельниченка люди скажуть, мабуть, йому дуже допомагало ґрунтовне вивчення нумізматики, монет.
А монети якраз дуже допомагають, коли математик, особливо їх вивчає, ну і філософ, допомагає спростувати, що тих монет тоді ще не було, якщо вважати, що це Євангеліє, умовно, написано в другому чи в першому столітті. А там тоді таких монет не було. І так далі, і так далі. Тому я впевнений, що тут нам просто посміхнулась доля всім, саме тим, що Мельниченко був математик, кандидат наук математичних, якому заборонило КГБ, наскільки я знаю, захистити докторську. Більш про це скажуть його соратники з математики. Але от все це, те, що співпало в одній душі, в одній голові, те, що була така людина, мені здається, це дає нам великий трамплін для не те, щоб ревізії, заради ревізії Євангелії, чи Старого Заповіту, чи Нового Заповіту, а очищення просто самої релігії, мені здається, і, так би мовити, духу і європейського, і вселюдського, мабуть, перш за все, християнського. Просимо до слова. Дякую. Ну, з Ігорем Петровичем я познайомився в 1984 році. Це теж особлива історія, як він мене побачив, як я його побачив. Не знаю, чи треба розповісти. Тому що я, чесно кажучи, не планував, думав з іншого розпочинати. 84-го року я здав іспити в аспірантуру, був зарахований в аспірантуру, але йшов в армію. Ну, перед тим, як їхати після іспитів додому, мені мій керівник Промарс Мєлікович Тамразов, доктор фізико-математичних наук, дав кілька дисертацій почитати і говорив при цьому, що коли будете їхати в армію, а було відомо, що так чи інакше я йду до лав радянської армії, значить, будете їхати в армію, не беріть ці дисертації з собою. Більш того, Промарс Мєлікович сказав так, ось ми зараз заведемо такий журнал, в який буде кожен записуватись, які у нас бере книги, там, дисертації, а потім повертаючи буде розписуватися, що він здає. Ну, я дисципліновано все це виконав, коли отримав повістку, приїхав в інститут відділ аспірантури здати цю повістку в армію і здати дисертації, віддати назад і розписатися в цьому журналі, що я їх повернув. Значить, прийшов, Промарза Мєліковича не було, чи він був в від'їзді, тоді я не пам'ятаю. Прийшов, став шукати в відділі той журнал, а його і слід простив, як кажуть. Тобто, така показова історія. Я так думаю, що я був єдиний, хто записаний в цьому журналі, і з журнала вже не було. Але ж мене тривожила думка, бентежила, що я повинен там же ж розписатися. І тут з'явився Ігор Петрович у відділі, і разом з товаришем і колегою Володимиром Федоровичем Ковальовим, які тут щось жваво обговорювали якісь останні політичні події. І він поцікавився, хто я такий, чого розпитав, і сказав, ну покладіть ось ці дисертації, ми передамо Промарзу Мєліковичу. А я кажу, так мені ж треба в журналі розписатися, що я їх здав. Сказав молодий чоловік, вам треба позаботитися о тому, щоб вас не забили внести в другий журнал, зараз вахтіний. Да, от така була наша перша зустріч. Донька Ігоря Петровича Ліза попросила мене розповісти про Ігоря Петровича трошки, як про математика, тому що сьогодні читачі його книг, присвячених історії, часто не вірять в те, що книги написані математиком. Ну, скажу зразу, що в мене інша точка зору з цього приводу. Оцю яскраву книжку «Когда и сколько заплатили Іуді Іскаріоту» вперше я прочитав, будучи аспірантом Інституту математики 1989 року, ще у машинописному варіанті. Сказати про те, що ця книжка мене вразила, це, мабуть, не сказати нічого.
просто я враз зрозумів, чому мені не подобалась історія, яку я вивчав в школі. Річ у тім, що підручники з історії, які ми читали в школі, вони часто написані в формі таких оповіданнячок, я би навіть сказав, казочок, де до доказової бази, ну, як кажуть математики, епсилон, тобто величина близька до нуля. А тут, читаючи рукопис Ігоря Петровича, я зрозумів, що книжки по історії можуть писатися по-іншому. Тобто, чітко формулюються гіпотези, вибудовуються аргументи доведення цих гіпотез, перевіряються висновки з цих гіпотез. Тобто, ну, майже так, як при побудові математичних теорій, коли спочатку формулюються аксіоми, тобто твердження, які приймаються без доведень, потім формулюються теореми, які потребують доведень, і нарешті вибудовуються самі доведення, викладаються доведення самих цих тверджень. Це я побачив у цій книжці. Тобто, моя думка, що таку книгу міг написати саме математик. Більш того, я скажу, оскільки перший варіант, от я читав я ще машинописний рукопис, а написано це було ще трошки раніше, на початку 80-х років, а опублікована ця книжка вперше була 2003 року. Тобто на протязі 20 років, після того, як була написана ця книжка, да, перший варіант, Ігор Петрович продовжував працювати над цією книгою, він продовжував вибудовувати, уточнювати, покращувати свою аргументацію цих тверджень, да, які він намагався довести. Тобто він працював над книгою так, як працює справжній математик, для викладу своїх результатів. Як став Ігор Петрович математиком? Ну, цю історію я знаю з його слів. Да, і я не був, звичайно, свідком цього, але знаю цю історію з його слів. Тут, подумки, нам треба повернутися в важкі повоєнні роки, коли, за його словами, він підлітком бігав по місту Києву і організовував, згуртовував навколо себе підлітків на різні хуліганські справи. Причому так це відбувалося, що в якийсь момент районний відділ народної освіти змушений був розглядати і вирішувати питання, що робити з цим підлітком. Ну і треба сказати, що, напевно, районний відділ народної освіти в той час прийняв дуже нестандартне рішення, оскільки було вирішено перевести Ігоря Мельниченка до такої школи, де він нікого не зміг би навколо себе організувати. Да. Такою школою виявилася школа, в якій навчалися діти тодішньої партійної еліти. І потрапивши в цю школу, де, напевно, викладали найкращі учителі міста Києва, Ігор Мельниченко попав в те середовище, де просто розквітли його таланти. А взагалі, кажучи, мені здається, що Ігор Петрович Мельниченко є яскравим підтвердженням того відомого висловлення про те, що талановита людина талановита в усьому. По закінченні школи Ігор Мельниченко прийшов вступати до університету, і оскільки він найбільше полюбляв історію, то хотів вступити на історичний факультет. Але виявилося, що найвищий конкурс, 10 осіб на місце, був саме на історичний факультет. Це був 1956 рік, я так думаю. Да. Значить, тоді
Ігор Мельниченко здійснив інверсію. Ну от я намагаюся потрохи привчити вас до математичної термінології. Значить, Ігор Мельниченко зробив інверсію, а саме він вступив на той факультет, де був найнижчий конкурс. 1,5 особи на місце, це виявився радіофізичний факультет. По закінченню університету він залишився працювати в університеті імені Тараса Григоровича Шевченка, і де в 1966 році захистив кандидатську дисертацію з гідромеханіки. Згодом працював деякий час в інституті гідромеханіки, де, як тут говорилось, не дали йому захистити докторську дисертацію, напевно, він міг стати одним з наймолодших тоді на докторів на Україні. І після певного, значить, скандалу в 1970 році перейшов до Інституту математики Академії наук, де він і працював до кінця свого життя. Значить, в Інституті математики він став, скажімо так, піонером в розробці нового алгебраїчно-аналітичного підходу до рівнянь математичної фізики, які описують просторові потенціальні поля. Результати цих досліджень відображені в монографії, яка написана разом мною, написана разом з Ігорем Петровичем, і яка побачила світ, на жаль, вже після його смерті. Називається ця книга «Комутативні алгебри і пространственні потенціальні поля». Треба сказати, що Ігор Петрович писав короткі за об'ємом в математиці і дуже такі багаті за науковим змістом роботи. Але писав небагато і, як я говорив, короткі за об'ємом. І коли ми починали працювати над цією книгою з ним, то... Дякую. Пробачте. Значить, коли ми починали працювати над цією книгою, то Ігор Петрович сказав так. Він сказав, монографія з математики повинна бути об'ємом 100 сторінок. Тому що все рівно більше математики не читають. Ну, мені довелося допрацьовувати цю книжку і дописувати вже після його смерті. І після доопрацювання не вдалося мені вкластися в той об'єм 100 сторінок. Значить, ця книжка об'ємом 230 сторінок, вийшла трошки більша. Але, значить, незважаючи на це, я думаю, що, я надіюсь, дуже сподіваюся, що це дуже гарна пам'ять про Ігоря Петровича Мельниченка як науковця, так, як математика. І взагалі, завершуючи, я б сказав би так, що, да, ну, в принципі, виникало питання, Ліза мені запитувала, може я покажу тут якісь формули, там слайди і так далі. Ну, я вирішив цього не робити. От таку доповідь суто наукову я підготував і зроблю в нас в Інституті математики найближчим часом, де ми проведемо семінар нашого відділу, розширений семінар нашого відділу комплексного аналізу теорії потенціалу, присвячений 80-річчю Ігоря Петровича, де я на протязі, думаю, години-півтори докладно, детально розповім про результати Ігоря Петровича, його вклад в математику. От. А зараз я хотів би сказати, що я щасливий тим, що доля звела мене з цією людиною, і я безмежно йому вдячний за нашу плідну співпрацю і таку справжню чоловічу дружбу. Да, дякую. Спасибі вам велике, пане Сергій. Єлизавета Мельниченко.
Я хочу сказати, що є два запитання, які мені найбільш часто задають про батька. Перше запитання – це чому він не доктор наук? Сьогодні вже говорили про це, я коротко скажу. Тому що коли він написав докторську дисертацію, вона була на так звану закриту секретну тему з ракетних двигунів. І її не допустили до захисту взагалі. Вона за однією інформацією вона пішла в архіви спецслужб, за іншою вона була передана в інститут математики при переході одразу ж батька до інституту, бо він після цього звільнився з місця роботи, де не дали захиститися. І в інституті математики її спалили. От де правда і що було насправді, я не знаю, тому що людини вже немає на світі і спитати ні в кого. Так. А? Ракетні двигуни, так. Да. Ну, я ж не фізик, не математик, я не знаю. Ну, ще є така інформація, математики з Москви казали, що у системах шквал використовується винахід, зроблений Ігорем Мельниченка у цій дисертації, але у нас немає підтверджень, ми не можемо це стверджувати, нема документів таких. Ну, от. Це перше запитання. І друге запитання, чому ми судилися з Бузиною? Значить, ми судилися з Бузиною, тому що в чому полягала суть? От є така книжка про Грушевського, про його особистість, написана вона Ігорем Мельниченком і вийшла вона у 2004 році. Так, вона вийшла у 2004 році через 3 місяці після того, як автор пішов з життя. Через 2 роки після цього, у 2006 році, вийшла книжка Олеся Бузини «Тайна історія України-Русі», у якій, вочевидь, 1 чи 2 глави, я вже точно не пам'ятаю, були про Центральну Раду, і, вочевидь, були взяті всі дані, найбільш яскраві, з цієї книжки. Тобто, позватися до суду через те, що цитати повторюються і там, наприклад, що Дмитро Дорошенко, історик, стверджував, що Грушевський є я дослівно не передаю, я суть передаю, є політичним флюгером. І його вченість, як історика, вона рухається залежно від курсу, який він політичний обирає. Чи на Австрію орієнтується, чи на Москву. Так, оця цитата. Є цитата коротка Агатангела Кримського про твори Грушевського. «Білі бірда», одне слово. Тут все наведено разом з джерелами, де який том, який твір, яка сторінка. А також багато інших цікавих цитат. Але позватися на цій підставі, звичайно, не можна, бо Бузина скаже, що я теж всі ці дані сам знайшов. Але він дуже поспішав, коли робив свою «Тайну історію України-Русі», і списав звідси помилково авторський текст Ігоря Мельниченка, взявши його в лапки. Тобто тоді виникло запитання, звідки цитата. Чому він так зробив? Він думав, що Ігор Мельниченко приводить стенограму судового процесу над викрадачами банкіра Доброго, який відбувався у 1918 року. А це такий був судовий процес, але не стенограма, а авторський виклад. Тому що стенограма довга і нудна для читача. Тому він зробив, Ігор Мельниченко написав не в лапках, а зробив пряму мову і показав суть процесу коротким діалогом. А Бузина, думаючи, що це стенограма, взяв в лапки і добавив до свого твору. Ну, це вже була така достатня більш підстава. Ми позвалися до суду, але було, 3, 4, може навіть 5 засідань, це було 11 років тому, я вже точно не пам'ятаю. А потім я випадково вияснила, що вони були за життя знайомі, як журналісти, тому що друкувалися в одних і тих самих газетах, зокрема в «Київських відомостях». І батько дарував йому свою книжку першу, оцю «Іуда», яка ще коли та скільки заплатили Юді Іскаріоту, яка ще була видана за життя батька з підписом. І я просто вирішила, що я там розумію, що ніякої особливої дружби не було, але знайомому журналісту, де з того ж тієї ж редакції, де він друкується, де він свою книжку подарував з підписом, що він сам би не позвався до нього. І я вирішила на цій підставі припинити цей процес. Я запропонувала Бузині, і він з радістю і одразу на це погодився.
От. А в принципі, публіцистика... Да, це була, ми підписали в суді мирову угоду. Ну, в принципі, я взагалі вважаю, що, мабуть, взагалі не треба було починати судитися, тому що, що таке, твори Бузини – це окрема аудиторія, да? Це я охарактеризувала б їх як вульгарну чорнушну буфонаду. І оце є аудиторія, яка здатна це читати. А це аналітичний твір, це глибоке дослідження, змістовне. Тут немає ніякого туалетного сленгу і такого іншого. Це абсолютно інша аудиторія. Ну, я ще сама тоді не мала журналістського досвіду і була набагато молодшою за віком. Тож я позвалася до суду. А, ще хочу Ігоря Мельниченка, публіциста. Він працював у виданнях як позаштатний автор. Він працював все життя в Інституті математики і друкувався як позаштатний автор в літературній Україні, у «Незалежності», ну, доки вона не стала працювати, ця газета, тільки на Кучму, у «Дзеркалі тижня», в «Київських відомостях». Я думаю, що багато інших видань зараз. Да. Я сьогодні, готуючись до свого виступу, випадково знайшла три рекомендації, які Ігорю Мельниченку дали відомі журналісти і письменники для вступу у спілку письменників. Це рекомендація від Михайла Слабошпицького, від Євгена Гуцала, зараз Шевчкін, да, так, і від Миколи Сороки. Так. Хочу зачитати рекомендацію, одну з рекомендацій, вона невеличка, я зачитаю, Євгена Гуцала, це, як вже сказали, шевченківський лауреат, відомий, відомий прозаїк, поет, і у нас він вдома теж бував, я була маленькою, так майже нічого не пам'ятаю, так. Так, то я зачитаю рекомендації Євгена Гуцала. Талановитого письменника Ігоря Мельниченко пишу це з приємністю. Знаю вже не перший десяток років. Насамперед він учений, математик. Але, мабуть, у даному конкретному і щасливому випадку стверджувати оце насамперед навряд чи слушно. Бо, будучи людиною обдарованою, він гармонійно поєднує в собі і дар літератора. Перу Ігоря Мельниченка належать і художні прозові речі, та, безумовно, найкраще про себе він заявив як публіцист. Маючи дослідницький хист, поерудований в історії, філософії, економіці, культурі, він створив низку злободенних творів, які засвідчили його самобутню мислячу особистість. Просто це від руки написано, тому я розбираю. Мабуть, не одному мені запам'яталися його переконливо аргументовані статті в газеті «Літературна Україна» в так звані часи перебудови, коли наше суспільство стало дошукуватися істинних сутностей, намагаючись позбутися псевдоістин від лукавого тоталітаризму. Це такі матеріали, як «Демократія і соціалізм», «Більше соціалізму, більше народовладдя», «Утопія і соціалізм». Ці статті були дуже вчасні, до честі як самої газети, так і письменницького загалу. Знаю, деякі його ненадруковані речі дуже цікаві, які, очевидно, колись таки побачать світ. Рекомендую до спілки письменників Ігоря Мельниченко. Так. Ну і на завершення свого виступу хочу сказати, що Станіслав Григорович традиційно проводить невеличку вікторину прямо під час заходу. Да, експрес-вікторину. Зараз запитання, в тому числі і в цієї, і цієї книжки воно стосується. Воно просте. Які два відомі українські письменники кінець 19-го, початок 20-го століття, це письменники, чиї імена у всіх на слуху, були поліглотами? Один 14 мов вільно, другий 16 і до 50 мов переклад. І перекладали активно. Кримський, так. Кримський. Так, Іван Франко. Да, правильно. Да, це переклад. Так. Все. Так. Правильно, так. А, давайте, да.
Да. Це вам. Так, так. У нас є тут, є про Кримського і Франка багато. Це книжка, про яку говорили по історії християнства. Це чудова книжка «Загадка гробниці» Миколи Хомича, а це поезії нашого відомого київського поета Станіслава Бондаренка. З ким місто говорить? Дякую. І це пакетик. Дякую. Як звати? Наталія Михайлівна Гребницька. Педуніверситет Драгоман. Тісне таке общення у нас не було, звісно, з моменту, вот когда я еще, когда он мне предоставил, как вот машинописная рукопись, да, так назовем там это, когда и сколько заплатили Иуде Искариоту. Он вообще хотел, чтобы я иллюстрировал ее, там, да, но в конечном счете вышли на другую, ну, на другое предложение, которое, с моей точки зрения, очень правильно, взяли, поскольку я вообще не являюсь иллюстратором и по мышлению даже, там, да, там, я с станковой работы, поэтому он решил вот взять на обложку, да, на обложку вот, ну, две работы. «Фатальность», посвященная, ну, как бы вот теме, которая здесь открывается, это если... Я не буду, разумеется, рассказывать сюжет, но момент, краткий момент «Тайной вечери». Вот, хотя картина называется все-таки не «Тайная вечеря», а «Фатальность». И с обратной стороны также картина «Логика иллюзий». Так или иначе, ассоциативно связано с содержанием. Я вернусь к этой теме, но вы знаете, я бы хотел бы, вот, поскольку мы здесь в общем вспоминаем моменты Игоря Петровича Мельниченко, я хотел бы вот такой вот момент, такой его, такую черту бы обозначить, которая, с моей точки зрения, ну, довольно редкая может быть. Я бы это назвал бы, знаете, профессиональное бесстрашие. То есть вот за что бы он ни брался... Он брался, остро поднимал вопросы, и при этом он не боялся. Вот, например, еще чуть-чуть раньше, чем до ну, темы Иуды Искариота, у нас была связь, вот сейчас уже мало кто, может быть, помнит, хотя на самом деле это был очень большой шум на всю Украину, тогда, когда... Значит, еще в советское время, это последний год советской власти, ряд ведущих украинских художников были направлены, ну, в смысле картины их, направлены в Америку. И так сложилось, что по моральной нечистоплотности в результате потом уже не хотели возвращать эти картины, ну, по моральной нечистоплотности конкретного ну, дилера, с которым вот именно с американской стороны это вел. Хотя выставка там прозвучала довольно мощно. Так вот, дело в том, что и в результате, ну, наиболее такие художники, которым неравнодушны были к этой ситуации, потому что я, например, на своей работе, это было колоссальное полотно более 10 квадратных метров, и работал над ней 3 года. Мне просто так, чтобы вот так вот спустить на нет это, мне как-то было обидно. Еще несколько художников, ну, допустим, там в районе 7, вот, которые решили бороться и подали в суд иск. И Игорь Петрович Мельниченко, ну, он стал как бы инициатором и как бы нашим адвокатом. И он так защищал наши интересы, как никто из нас художников бы и не мог, и, ну, даже по своей природе, и по каким-то там по знаниям, по умениям. Там, да, там. При этом это делалось абсолютно бескорыстно. Никаких условий художников, ничего. Он просто, сколько было судебных заседаний, столько вот это там вел. В конечном счете это 5 лет, в общем-то, вот эта судебная волокита шла.
В результаті, чим це все закінчилось в результаті? В результаті все-таки, це був підключений вже там Інтерпол, і в результаті колекція, я не знаю, чи всі, але більша частина колекції художників, вона була повернута на Україну, на родину. Вот это вот результат. И да, а это я к чему еще, вот, по поводу вот, там, бесстрашия, что в 1994 году он пишет статью в газету «Независимость», которая называется «Как украсть миллион». Это еще до того, как вернули эту коллекцию, этих работы. Приблизительно на такую сумму было оценено общее, ну, это собрание. Причем это 1994 год. Да? Можете представить себе, что такое миллион на те времена. Там, да? Допустим, там финансисты, наверное, лучше, чем я, могут сказать, во сколько раз нужно умножить нынешний миллион для того, чтобы он был адекватен миллиону тому времени. Можно себе представить, сколько он недоброжелателей и врагов вот в процессе этого мог себе нажить. Я вот к этому веду, понимаете? Тем не менее, он вел нам это дело, он помогал и так далее. Вот это такой момент, я просто хотел это сказать. Теперь по поводу книги «Когда и сколько заплатили Иуду Искариоту». Это было время, когда он работал, я не знаю, когда он начал эту работу, но, в общем-то, это время, когда религиозная тема, христианская, она стала очень популярна. То есть вот из этого забвения, запрета советской, она стала популярна. Но, и казалось бы, это, в общем-то, конъюнктурная тема, но только не в ситуации с Мельниченко, который эту же тему подает, но уже не с конъюнктурной точки зрения, то есть не в угоду, так как это привыкли этими стандартами мыслить там, церковь, как требовалось. Там, да, там, ну, как уже определенные как традиции, каноны, которые уже вводились вот, в церковь. А он как раз стал разбираться и остро анализировать все, насколько что соответствует. Это тоже определенная степень, я бы сказал, вот профессиональное бесстрашие, хотя вот мы перечисляли, сколько, по сути, можно сказать, профессий у Игоря Мельниченко было. И я думаю, что везде вот это профессиональное бесстрашие было, потому что на самом деле это определенной степени, ну, я не знаю, ли конфликт, но в какой-то степени к этому, это провокация на это, потому что большинство людей мыслят традиционно, большинство людей не хотят даже знать этой правды, они хотят, как привыкли теми канонами, которые им подают, вот так и мыслить. А здесь вроде какие-то как бы неудобная немножечко книжка получается, такая какая-то информация. Это в самом деле анализ ученого, математика, вот именно математические способности, вот этот анализ делал ну вот, те выводы, которые здесь записаны. А, вы знаете, я когда с людьми говорю, вот начинается тема там, о христианстве, я всегда говорю, хотите знать о христианстве, читайте Библию. Вот в первую очередь идите не к священнику, а читайте Библию, а священники вы можете обсуждать эту тему, вы можете представителями церкви или какими-либо другими знатоками на эту тему говорить. Но сначала знайте предмет, на который вы будете говорить. А теперь после прочтения еще тогда рукописи, эта рукопись состояла, видимо, в Институте автоматики, по всей видимости, это на ВМ или как-то сделано такое, вот такая вот простыня. То есть мне надо было их там периодически либо складывать, либо разрезать. Это необычные вот эти А4 формата. Это такая полоса, которую надо было вот сверху вниз вот так вот читать и скручивать, как свиток вот такой вот интересный. Да. И вот после прочтения этого свитка, то у меня возникает вопрос, а какой Библию надо обращаться? Да, когда все Библии в определенной степени, ну, вот, ну, можно и так сказать.
Понятно, что мы, и мы сейчас знаем достаточно такие примитивные переводы, которые там на улице раздают, там и Евангелие, там, если посчитать, там, соответственно, это очень, ну, достаточно примитивное такое издание. Понятно, что обращаться не к детской, но даже серьезное издание. Вот у меня, например, есть Библию, в свое время я по последние деньги для себя отдал, когда это в начале 90-х в Патриархате, я покупал трехтомник, такой вот тончайшая бумага, почти папиросная, толковая Библия. Там по поводу каждой строчки есть разное толкование представителей церкви или богословов, или представителей церкви разных конфессий. Это очень интересно. Но это по поводу конкретной строчки с определенным, ну, как бы она канонизирована. Мы можем толковать по-разному. А тут вдруг нам предоставляется информация о том, что сами-то строчки неточные. И эта неточность в переводе. А перевод, это, простите, это надо же переводить не с русского издания, не с, или как вот до смешного, некоторое издание, как Игорь Петрович говорил, украинский перевод делалось с английского, что тоже, в общем-то, абсурдно. Конечно, в 2004 году, то есть в год смерти, уже появились более, ну, серьезные переводы на украинский язык. Вот. И вот дело все в чем, что этот перевод – это не то, что красивая, удачная или неудачная литературная фигура речи, а дело в том, что изменяется сама суть. Вот в чем дело. И вот у меня, например, в моем собрании есть Талмуд, там, где в том числе пять книг, которые введены, ну, в Ветхом Завете находятся, текст, значит, на древнееврейском и перевод на русском. Я не поленился, там вот есть строки у Игоря Петровича Мельниченко тоже, там, где идет неточность перевода, я не поленился поднять эту, как бы эту информацию хотя бы из тех материалов, которые я имею, и я вижу, что да, это в самом деле не соответствует. Более того, значит, получается, что часть людей это читает так, а часть по-другому, а суть совсем другая. То есть там сейчас вот, ну, нюансы, я сейчас просто не хочу останавливаться на этих нюансах, это как бы отдельная тема. Вот в чем суть. И вот что интересно, ведь это же у Мельниченко не было стремления входить в конфликт, допустим, там с церковью, я так понимаю, или там вообще тем более с верой или с христианством, Боже упаси. Он скорее искал диалога. И вот он мне рассказывал такую интересную вещь, что он отдавал в том числе и в церкви свой текст для того, чтобы узнать их мнение на этот счет. Да, и в частности он передал Филарету. Ну, я так понимаю, что он лично, ну, как я понял, что лично он с Филаретом не общался, но ему дальше передают, ну, через его помощников, что по этому поводу думал Филарет. И вот это одна фраза, была произнесена одна фраза, которую я, хотя он мне это озвучил уже там 14 лет назад, но я ее помню дословно. Филарет сказал следующее. Этот человек знает так много, что он имеет право на свою точку зрения. С моей точки зрения, как для ученого, это сухая, искупая на комплементарность, или точнее абсолютно отсутствие комплементарности вещь, она на самом деле в себе содержит комплимент, как для ученого, да еще из уст патриарха моментом. Ну вот, конечно, можно много говорить, но не хочу долго как бы утомлять. Но просто один момент хочу тоже вот сказать. Знаете, он мне как-то, значит, сказал, что при встрече, что вот на выставке он знал, что мой преподаватель — это Николай Стороженко. Он же на то время был академиком, лауреатом Шевченковской премии. Я думаю, что многие здесь присутствуют, их знают. Да. Вот. И он говорит, что при встрече, Игорь Петрович мне говорит, что я вот недавно, значит, видел Стороженко. Мы тут
о тебе немножко говорили, вспоминали там, и ему я подарил вот эту книгу, она уже была издана, когда и сколько заплатили его для эскариота. Ну, я говорю, ну, хорошо, ладно, но сам подумал, ну, знаете, Стороженко, он там к тому времени, по-моему, уже открыл мастерская сакральной живописи, это глубоко верующий человек, росписи в храмах на эту тему, то есть это для него, ну, такой вот именно что сакральное, причем в самом деле это глубочайший человек, это, знаете, это когда просто входит в аудиторию, уже как бы такая вот аура, то есть не на словах, он человек может молчать, а уже хорошо. Вот. И я подумал, ну кто его знает, как Стороженко, Николай Андреевич Стороженко, как к этому отнесется? Мало ли, может быть, его это как-то эти нюансы, эти неудобные ему покажутся. Ну ладно, ну отдал. Да, где-то приблизительно через год, точно не помню там, встречаю я уже Стороженко. Ну, мы уже не так часто видимся, потому что это уже понятно, что я уже закончил академию, и не стал преподавать в академии. Встречаю Стороженко, и он мне говорит, знаешь, как-то на выставке, дома, вот тут я перехожу, Стороженко выключена украинскую, кажется, там, да? Можно так сказати, можна так сказати, це вірно. Якось підходить до мене така цікава людина, він не знав Міліченка. Ігор Петрович знав Стороженка, от така цікава людина, ми тут згадували про тебе, і тут же ж він мені подарував оцю книжку, і тут же ж твої ілюстрації. І ти знаєш, як, ну, я її отримав, там десь там відклав, а потім став читати, і я бачу, це щось неймовірне. Це настільки цікава інформація, що я хочу у тебе спитати, а де знайти цю людину? Як її знайти? Це настільки цікава інформація, це, вона перегортає ну, світ взагалі. Оце, розумієте, це до питання вже, що повинен, що одна справа талановитий письменник чи науковець, а ще повинен бути талановитий читач та глядач, неупереджений, а певними думками. І так, що глибоко віруюча людина, щоб не сприймала канонічно, а продовжувала шукати. Причому це вже люди в віці певному, коли вже консервується мозок. А це люди, для геніїв немає поняття консервації. Там, да? Вони постійно в якомусь такому пошуку. Оце мене дуже приємно здивувало. Там, да? Там, але, на жаль, коли Микола Андрійович мене це спитав, то Ігоря Петровича вже не було. Вже, к сожалению, мені не вдалося їх там познайомити. Оцей от момент мене теж так вражив, я клався в свідомості, в думках. Тому я вважаю, що врешті-решт, хоч і писалася книга російською мовою, це дуже добре, що зараз перекладається це українською. Врешті-решт, це людина, яка жила і своє життя присвятила Україні. Тому це можна сказати, що це український, ну я не люблю слово продукт, але ну, творіння українське. І це дуже добре, що це вже переклано, наскільки я розумію, це мови, що це буде видання. А взагалі-то я вважаю, що було б бажано ще й перекласти її англійською, щоб ця інформація розповсюджувалася на весь світ. Дякую. Ми у цій компанії Станіслав Бондаренко, Ліза Мельниченко і Шовкошитний при них. Я у них працював просто воділою, знаєте. Відвіз їх у славне село Сорокотяга Жашківського району Черкаської області. І уявіть собі, село, де тільки 9 класів і малувато дітей, і збираються закрити школу цю, залишити тільки початкову.
І от там не вистачає, я взяв дві пачки цієї книжки, і не вистачає цієї книжки, люди ще стоять. Наступного дня я їхав, їх увечері перевіз в Київ, а наступного дня попри Жашки в'їхав у Умань, то мені були замовлення, я зранку завіз і передав на телебачення пані Таїсії в Жашкової книги, так що всі, хто жаждав, тепер читають. Друзі, ви знаєте, кажуть, що на ловця і там біжить отой звір якийсь. У мене багато разів у житті бували якісь неймовірні зустрічі, і я розумів, що той чоловік, який казав, що помах крила десь там в Перу, цього метелечка, може викликати цунамі в Атлантичному океані. Наскільки все детерміновано, наскільки все пов'язане одне з собою, і не буває випадкових зустрічей. З Ігорем Мельниченком ми двічі зустрічалися в коридорах, там, де була коза. Я в незалежності вже ніяк не працював, бо вона взяла на себе раптом роль судді, придумали, що вони третя влада, і почали наліво і направо всіх судити. Ну, журналісти – трошки інша професія, вони не повинні судити, вони повинні показувати події. А в Козі я поза штатом працював, так само, як не працював, а приносив матеріали, так само, як Ігор. І ми з ним пару разів перетиналися в коридорі. Один раз я йому зробив комплімент за хороший матеріал в попередній статті, а другий раз він мені зробив, я написав такий, дуже актуальний був, у Елісті заразили і казали, що СНІДом 47 дітей. Я поїхав туди, написав репортаж і довів, що це ніякий не СНІД, що це їхня вода, тому що однакові симптоми гепатиту, найстрашнішого із них, і цього, і СНІДу. Через рік я знову поїхав, і знову «Чим живеш, Еліста?» другий був репортаж, знову повний розворот. І от якийсь із цих матеріалів Ігор похвалив, а якийсь із тих, що він писав перед тим, я його похвалив. Оце на цьому все наше знайомство. Але ще раз кажу, що не буває просто якихось таких випадкових зустрічей. Колись воно повинно десь цунамі в Атлантиці статися. Ну, бо пролетів метеличок в Перу. 75-й рік я закінчую Київський геологорозвідувальний технікум, геофізик. Не просто собі якийсь геолог, а цілий геофізик. Їду на Далекий Схід, і щоб мене від армії на сезон зберегти, мене із північного району Верхньобуріїнського направляють в омріяний південний район, який називається Біробіджан. А я дуже хотів піймати на свободі носія оцієї древньої культури і так далі, чого хотів піймати. У мене завжди було від самого дитинства. Моя бабця працювала покоївкою у княжни Горчакової. Це Ташань, Переяслав-Хмельницький район. Там колись була генерал-губернаторство. І потім програв прем'єр Галіцин, програв своєму другу Горчакову цю Ташань і разом з ним 17 тисяч гектарів землі. І от моя бабця була в цій княжної дівчинкою від 7 до 14 років. І розповідала мені, що там була неймовірна бібліотека, де була купа апокрифів, крім всіх канонічних Євангелій. Причому цей чоловік був таким українофілом, Горчаков. У нього були всі передові, ну, найпопулярніші на той час, от три європейських українських письменники, і Винниченко, і, ну, підказуйте, пане Михайло, бо я вже хотів сказати і вилетів. Одним словом, Василь Стефаник, зрозуміло, і Коцюбинський. От і навіть ці були. І були українською мовою різні речі, дуже цікавенні. Потім цю бібліотеку після революції розкрали переважно місцеві селяни, а найбільше вкрали двоє колег-письменників – Петро Панч і Іван Ле. Але, слава Богу, що вкрали, щось із них збереглося. Очевидно, з тих книг. А решту зібрав герой моєї трилогії, оцієї «Кров свята», «Сотенний кречет», зібрав по селянах і збирав багато років. І в нього це була таємна бібліотека, в якій я читав апокрифи, в якій я багато чого прочитав про Біблію. І одразу я фізик, вже за першою, а потім за другою спеціальністю фізик. І якось у мене величезне питання виникає. Слухайте, друзі, ну, по великому рахунку, новий заповіт не є ніяким продовженням старого.
Це є єресь в Старому заповіті. Точно так же, як магометанство є єресь в християнстві. Є заперечення повне. Ну, починається, як у мусульман, згадуєте, так? Алла Ілля Мухаммед Расулалла. Нема Бога, крім Бога. Тобто вони заперечують, що Ісус також Бог. Що є якась трійця. Вони кажуть, один Бог, Аллахом називають його. Так само вчення Ісуса є заперечення і педагогіки Старого Заповіту, а це педагогіка ненависті. А замість того, ну, око за око, зуб за зуб, знаєте, рука за руку, теля за теля, осла за осла і далі по тексту. А нічого ж цього немає у Ісуса Христа в його вченні. Немає, бо він вчить любові. Якщо тобі засідили в одну, підстав другу. І тут не тільки фігурально тобі дали, підстав інше. Це значить, що не можна перемогти зло злом. Зло можна перемогти тільки любов'ю, тільки добром. Або якщо в тебе знімають з тебе свиту, віддай сорочку. Це значить, оновися повністю. Ну, все вчення Христа, воно дуже метафоричне. І треба читати між рядками, що пишуть. Ну, от я так і читав. Але я тут ловлю носія отієї древньої культури, який на зубок знає цей Талмуд. Звуть його, як водиться, Ілля Абрамович. Я йому кажу, Ілля Абрамович, він у нас в геологорозвідувальній партії ремонтував геофізичну апаратуру. Такий, знаєте, інтелігентніший чоловік. Я йому кажу, Ілля Абрамович, питання до вас просте. Чому ви нам от Христа дали, а самі його не взяли? Нате, він ваш спаситель, а назвали його Мішеахом, Месією, а самі його не признали. А він так дивиться на мене та й каже, синок, ну ти посмотри, де я, а де Мішеах? Ти ж розумієш, що ми ж не такі прості, як з виду. Якщо б ми його прийняли як спасителя, значить все, немає мрії для іудеїв про те, що колись потече молочна ріка з кисільними берегами. Все кончилося, нема. От прийшов, його розіп'яли, ну, ніби воскрес, а нічого не сталося. Як жили на тих каміннях, так і живуть. Назвали це земля обітована, а щастя – ні, що називається. І він мені так відкрив трошечки, чому вони не сприйняли. Тоді я його питаю, а чого ж заперечення ви нам показуєте як продовження? Він каже, ну, щоб не відпускати. Він правду каже, про те каже і Ігор Мельниченко в цій книжці. Але жодним чином, жодного разу от так він не сказав. Друзі, шок був у мене в Москві. Вигнали міністра авіації, гражданської авіації Бугаєва. Це перший міністр, якого відправили в відставку. І мені плювати, що там міністра якогось в відставку відставили, але це просто із мого села, в моєму селі, в селі моєї мами, жила мама, баба Бугайка, мама цього міністра. І ось в ЦДЛі йде мій фільм «Порог про Чорнобиль». Зал стоячи аплодує, а до мене підходить чоловік якийсь і каже, а я бував, українською мовою, я бував у ваших місцях. Я доктор Бугаєв. Племінник міністра, якого відправили відставку. Я кажу, так тоді не Бугаєв, а Бугай. Він каже, ну був Бугай, став Бугаєвим. Ми з ним сіли, він каже, я доктор богослов'я. Не богослов'я, доктор релігієзнавець. Ну так, теософія. Ми з ним розмови розмовляємо. Він каже, якось у вас якесь от, я дивлюся в ваших віршах, в ваших висловлюваннях, якесь от ставлення, якесь особливе до Христа. Як ви до нього ставитесь? Я кажу, ну так, як він не був насправді. Найбільший пророк на Сінаї, от там от все. Всіх часів і народів. Який до 325 року зеленого поняття не мав про те, що він Бог. Ну не мав, він і думати не думав. Він знав, що він син Божий, але що він Бог, один із триєдиної, не знав, бо не було цього ніякого триєдинства до 325 року, до Першого Вселенського Собору. Про що? А Вселенського Собору як такого ніякого не було. Про що тут доказово пише Ігор Мельниченко. Ніякого Константіна імператора на цьому соборі не було. Що було на цьому соборі, це Миколаїти і Святий Миколай, якого ми всі шалено любимо, а я в своєму селі побудував церкву Святого Миколая. Так от Святий Миколай зацідив по фейсу арію, і Миколаїти ніби перемогли тут. Так, єпископу аріанів перемогли, але Миколу позбавили сана Святого Миколая. Більше того, наклали на нього анафему.
Але потім миколаїти і їхня точка зору, а точка зору їхня була, що він не просто син Божий, а що ну, один із трьох рівновеликий, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. До 325 року ще раз цього нічого не було. І він мені каже, цей Бугаєв, я був на його могилі. Я кажу, на чиїй? Він каже, а ні, він питає, а як ви ставитесь до Воскресіння? Я кажу, мене це найменше цікавить. Я фізик. Мене цікавить те, що він був готовий іти на муку, іти заради того, що він вірив. І оцей його подвиг об'єднав більше 1 мільярда людей. А Воскресіння – це казка придумана. От була вона чи ні – велике питання. Велике питання, яке виникло, знову ж таки, десь після 325 року. До того ці легенди якось по-іншому звучали трошки. В християнстві немає вчення, ну, в новому заповіті, перекладеному нам іудеями по вірі, немає вчення про полінгенезію, про перевтілення. В усіх інших релігіях є, а тут нема. А чому? Бо немає в іудаїзмі. Вони не могли сприйняти, віруючі іудеї не могли сприйняти оцього вчення про перевтілення душ. А Христос насправді про це казав. Він казав, коли мертві пробудяться. Добре, друзі. Є в мене друг, якого звати Станіслав Бондаренко. Він каже, Володю, ти знаєш, що на мій погляд найкращий літературний дебют, і ми з Наталочкою переклали. Я кажу, я з радістю, але давай так, він мені так дає, як завжди, за два тижні до форуму. Каже, давай так, щоб на форум встигли, львівський. Коли лишається 2 тижні до форуму, тоді забиті всі до одної друкарні по всій Україні. Впхнутися неможливо. Тобто, щось треба висмикнути звідти, щоб поставити ту книжку, яку тобі вкрай необхідно. Але цю книжку ми, слава Богу, видали до форуму. Ця книжка об'їхала всю Україну. Не просто об'їхала, її читають, її купують, вона розповсюджується. І за цю книгу Лізі Мельниченко присвоєна міжнародна літературно-мистецька премія імені Пантелеймона Куліша. Ліза, ви подивіться, але я вам її не дам, тому що у нас буде, ні, я ж не Расул Гамзатов, той любив дівушек пишних форм, щоб їм премію причепити, так, значок. Да. Тому, друзі, ми це на окремому зібранні, буде нагородження лауреатів українського пріоритету. Я вас всіх запрошую, як побачите в Фейсбуці, переходьте. Тепер до цієї книжки. Я люблю працювати з точними документами. Я потім інженер-енергетик, потім інженер-енергетик-атомник, а потім ще й докторантуру закінчив, і дисертацію писав. І дуже приємно от, казав пан доктор, що ну, тут доказово все. Ну, дуже простий доказ. Коли і скільки заплатили Іскаріоту? І ми всі точно ж скажемо 30 срібників. Да, ну, а коли ж Іскаріот продав чи здав свого вчителя? Ну, 32-й рік виходить, ніби ж так, да? Нашої ери. Ну, 33-й він за рік до нашої ери народився. Взагалі-то, але вважайте так, не суттєво. Суттєво те, що жодної срібної монети не тільки в Іудеї, а й у всій Римській імперії і на Ближньому Сході не було до 3,5 тисячоліття, до хтось століття, до 350-х і далі років. Не було їх. Були мідяки, що завгодно, але не срібні. І Ігор Мельниченко тут подає оті монети, які тоді функціонували. І першу срібну монету, яка з'явилася не раніше, ніж 350-й рік. Друга половина 4-го століття, як ви розумієте, вже через 25 років після того собору, який назвали чомусь Вселенським. Друзі, на Вселенському соборі вам в будь-якій церкві, будь-який піп, я не кажу вже про серйозного пастиря, а будь-який піп розкаже, що в 325 році от просто сотні поклали, на столи поклали сотні Євангелій, а ці 4, ну просто Боже провидіння, обрали їх як
канонічні. Та їх... Да-да, інший Бог скинув зі стола, а ці от залишилися. Але ні одна із них не була написана із цих книг до 325 року. Існувало купа різноманітних легенд, переказів і так далі, і так далі. Ну, от одне із таких легенд, яку можна легко, така легенда, можна легко знайти в Старому Заповіті. Пам'ятаєте, старший чоловік, досвідчений, у якого було вже дітей, не один, Йосип, на 9-му місяці вагітності веде свою молоду, везе на ослі свою молоду дружину у Віфлієм. Щоб ви орієнтувалися, що між Віфлеємом і Назаретом 150 кілометрів, це одне. А друге, Віфлеєм – це Іудея, а Назарет – це Галілея. І коли вже Христос прийшов проповідувати в Іудею, в Єрусалим, то йому кажуть, звідки, питають, звідки він? З Галілеї. Що доброго може бути з Галілеї? Це були різні автономії. Між Іудеєю і Галілеєю ще була Самарія, 150 кілометрів території. Тобто, ну я не думаю, друзі, у мене четверо дітей. Я б навіть з першою вагітністю на 9-му місяці для перепису населення не повів би туди. А ця дослівно майже є за 600 років до цього із святою Єленою або з Єленою. Прочитайте в Старому Заповіті. Багато таких от речей. Тому, що насправді у цій книзі, знаєте, мене приємно так потішило, що жодних ніяких антихристиянських чи якихось там антирелігійних закидів чи посилів тут немає. Тут констатація фактів. Доказово абсолютно. Мене як фізика, математик Мельниченко – абсолютно переконав у своїй правоті. Може, ще й тому, що я був готовий до такої правди. Ну, друзі, найкрасивіше місце від Іоанна. Ну, от в усій Біблії, з точки зору Михайла Наєнка, як професора і доктора філології, найкрасивіше місце «in principio era el verba», «e el verba era presa Dio». На початку було слово, і слово було у Бога, і слово Богом було ніщо, і так далі. Але це не має ніякого відношення до, немає ніякого відношення до откровення Іоанна. Немає, бо це є дефініція слова Олександрійської групи. Вони так визначали слово. А Біблія від Іоанна, тобто Євангеліє від Іоанна, починається «була людина від Бога». Оце звідси. А ця дефініція – вставка. І в тексті, щоб спотворити істинне значення вчення Христа, треба було не менше 50% вставок зробити. І їх зробили. І про це також пише Ігор Мельниченко, писав і прекрасно всі ці речі показує. Тобто, друзі, ще одну річ, яку Ігор не побоявся сказати. Бо, знаєте, в нас як, не дай Бог, я священна корова, не дай Бог чогось торкнути, все, ти вже антисеміт, ти там той, ти там цей, ну, тобто, ми можемо ярлики повісити, або нам легко. І він не побоявся показати, що християнство, іудаїзм, вийшли з одної синагоги. І оце християнство, яке нам зараз, яке ми читаємо в усіх чотирьох канонічних Євангеліях, це є іудохристиянство. От, і через те ми раптом, Філарет, дуже мудрий чоловік, патріарх в моєму селі був на освяченні моєї Миколаївської церкви. Після того, після літургії, після всього ми пішли пообідати. Я йому кажу, ваша святосте, ну от все класно. Ну ви на літургії кажете, і забери мене в лоно Авраамове. Я кажу, ну нащо мені Авраамове лоно? Он, у нас цвинтар називається Пампушка. Кажу, на Пампушці лежить моя баба Харитина. Ото лоно моє, отут я хочу, не треба мені в те лоно. І він так само, як сказав про Ігоря, він мені каже, ви знаєте, все це зрозуміло. Ви думаєте, тільки вам, це і нам зрозуміло. Але релігія не терпить революцій. Як на мене, друзі, між вірою і релігією є величезна прірва.
Віра – це природня потреба людини вірити в щось високе, в щось світле. Недаремно Ісус сказав феноменальну річ: «Не накопичуй скарби, бо де скарб твій, там і серце твоє». Феноменально. Він не закликав бути всіх поголовно бідними. Він просто казав, що багатому, якщо він за скарб тримається, пройти в рай важче, ніж верблюду в вушко голки. Але це просто значить, що треба, щоб ніколи матеріальне, матерія, багатство не було метою. Хай буде тільки засобом для досягнення мети, а сама мета повинна бути світлою, моральною, чистою, духовною. Отакою світлою, моральною, чистою, духовною, як на мене, є оця книга. Я взагалі працюю як навіжений чоловік 20 годин на добу, якщо я в процесі. Кожну третю ніч я намагаюся поспати 6 або хоча б 5 годин. Над цією книжкою я 4 місяці працював, перекладав її вручну, без ніяких автоперекладачів. Поки перекладав навіть його арамейські тексти, я вже міг відрізняти, тепер вже, правда, забув. От. А поки перекладав, міг і поєднував, дивився, де, якщо не так, значить помилка. Це справжня насолода. Коли, знаєте, як в цьому, в кінці можна сказати, теорема доказана. От теорема доказана. Тут чітко, науково, обґрунтовано показано, що всі Євангелія написані від другої половини 4-го до половини 5-го тисячоліття, століття. Всі до одної. Тут показано, що релігію, в тому числі християнську, насправді придумали цілі філософські школи. Гностики там і так далі, і так далі. Стоїки. Одні були в тій групі, другі в тій, одні в тій партії релігійній, інші в іншій партії. І неоплатоники там. Але, друзі, що у сухому залишку? В сухому залишку лишається те, що ми можемо дивитися на нашу релігію. Це одна із трьох всесвітніх світових релігій. Можемо дивитися, стоячи на ногах, а не на голові. І от коли стоїш на ногах, тоді якось краще все видно. Не в перевернутому, не в спотвореному вигляді. І тоді на місце одразу стають ціла купа подій першого, другого, третього, четвертого, п'ятого, ну, принаймні, до сьомого століть першого тисячоліття. А від нього ми знаємо, що в нас християнська культура, ми християнська країна, кожен художник на пам'ять знає всі події, які описані з розп'яттям, з воскресінням, з тим, з усім. Письменник, якщо він не знає Біблію, він не письменник. Ну і так далі. Ми на цьому виховані. Я особисто після цієї книги для себе переконався ще раз в тому, що віра чудово, що християнське вчення, але те от без полови, знаєте, зерна християнського вчення, це шлях для людства, тому що новий заповіт даю я вам: любіть одне одного. А хто краще сказав, хто сильніше сказав? Любіть одне одного. І ще одна річ. Як фізик-атомник, я вам скажу під великим секретом одну річ. Не існує Бога як особистості. Бог існує як явище, як феномен. Дуже просто. В обмеженій, в просторі і в часі черепній коробці, навіть 61-го розміру, у мене якийсь там 58-й, не можна вмістити інформацію і знання про безмежний Всесвіт. Безмежний в просторі і в часі. Для управління безмежним в просторі і часі об'єктом повинен бути безмежний в просторі і часі апарат, який складається, або субстанція, яка складається з трьох складових. Інформація безмежна в просторі і в часі, бо про об'єкт йде безмежний. Енергія для управління, щоб щось змінити. І третє, без чого неможливо творення – любов. Отже, інформація –
енергія і любов – оце вам і є Бог. А ще фізики кажуть, вони взагалі, хлопці такі, знаєте, кончені, вони кажуть, Бог – це вакуум, бо в ньому, да, велике ніщо. Да, тому що, не тому, що вони з привітом, просто вони більше, ніж філологи, розбираються в фізиці. І отже, коли маємо вакуум, друзі, там є безмежне число безмежних варіантів творення чого завгодно. От тому якоюсь мірою вони мають рацію. І на завершення. Друзі, я зараз працюю над книгою Лізи українською мовою. Боюсь, що після цієї книги багато моїх лаврів перейде до Лізи. У неї дуже цікаві там олігархи українські, у неї багато там цікавих речей є. А хочу вам ще кілька книг, які тут є. Значить, я прошу своїх авторів, наскільки б не були дорогими ваші автографи, сьогодні ви їх, будь ласка, роздаєте безкоштовно. А книги люди захочуть купити, куплять. Станіслав Бондаренко і його «З ким місто говорить». Ну, я поет і прозаїк. От як поет, ну мені якось, знаєте, хвалити свого колегу не перепадає. Але як чоловік, ну, якоюсь мірою чесний, я вам хочу сказати, що ніхто про Київ так системно і так кваліфіковано і талановито, як Станіслав Бондаренко, не писав з часів Плужника. Я думаю, що і Плужник так не писав. Насправді, це справжній київський поет. Про оцю книжку Лізи «Іншопланетна рашка» мені дуже приємно говорити. Знаєте, я вчився в двох інститутах у Москві. Один із них – політехнічний, і закінчив, і літературний – другий. От щоб з першого разу тебе хто-небудь назвав українцем в Москві, не дождетесь, хахол. От. Другий раз вже не називали. Я перед тим був чемпіоном Києва по боксу. От один раз я йому робив заувагу, якщо називав другий, вже не робив зауваження. Але, знаєте, стьоп. От як, подивіться, як показують українця в московських фільмах. Холодне літо 43-го року. Чи 53-го року. Ну, дебіл в картузі, якому крім сала нічого не треба, і той сидить і співає українську пісню. Звісно ж, українець на Магадані. Що він там робить, Бог його знає. Причому, зауважте, ніколи в Україні не було української організованої злочинності. В Одесі, знаєте хто, організовані б'єні крики і так далі. Українці могли бути на якихось там подсобних роботах, але ніколи не творили своїх. Візьміть, подивіться, кримінальний світ. Якщо тільки українець, так мазєповець, петлюровець, зрадник, предатель. Бендєровець, я вже мовчу про бендєровців, да? Це ж просто жах. Причому ні один із них не задається собі працею подумати про те, що Бандера не був жодного дня в Україні, коли почалася війна в Україні. Жодного дня не був. Шухевич був, але Бандери ніколи. Так от тут Ліза Мельниченко прекрасно стібеться над москаликами, над рашкою. Вона навіть назвала іншопланетна рашка, тому що в 21 столітті у нас, на нашій планеті, ну от такого бути не повинно. Ну просто не повинно бути. Але тут ви багатьох впізнаєте. Наприклад, Вован Вованович Путкін. Це правитель у них. Або Нікіта Бєсогон. Да? Ну, це Микита Михалков. Я дякую Наталочці, Лизогубі, Станіславу за те, що дуже гарно переклали цю книжку. Вона є тепер українською. Але Ліза уже другу свою книжку пише українською. І так буде далі щоразу. Правда, Ліза? Правда. Аплодисменти Лізі.